Мотиви в другий день Святого Воскресіння лунали під куполом торговельного центру, нагадуючи людям про добро, любов і радість, що несе в собі величне свято Пасхи. Перлини великодніх піснеспівів виконували хористи Хрестовоздвиженського храму. У ньому вони завжди супроводжують урочисті богослужіння. Ганна Супрун не раз приходила до церкви, аби послухати чисті голоси. Коли дізналась, що хор виступатиме в мегамолі, не роздумуючи, попрямувала туди зі Старого міста. Я не знаю, мені прямо все аж йде по тілі, комашки якісь аж. Так дуже люблю я. Я люблю, бо як я співала, то я це великодне все на пам'ять знаю. Понімаєте? То я дуже люблю, я це спеціально їду, де йду. У соборі з вечора прийшла ще в 9 часов, щоб вислухати все. Піти в народ з церковним піснопінням вирішила регент хору. В Москві Христина Давидовська стала свідком християнського флешмобу. Ідея дівчині сподобалась, і вона на Різдво реалізувала її у Вінниці. Захотілося просто подарувати людям свято, тому що далеко не всі люди на свята бувають в храмі. І в наш час свята чомусь більше набувають якогось магічного змісту, що щось потрібно зробити, але зовсім люди не задумуються над тим, що за цим стоїть, для чого це все робиться. І тому хотілося донести до великої частини людей ті піснеспіви, ту красу музичну православного богослужіння, яка відбувається на такі великі свята. Протоїрей Агафангел, батько Христини, своєю участю в півгодинному пасхальному концерті він підтримав її новацію. А я думаю, що таку традицію треба завести, тому що в нас такої традиції щось немає. Ми дивимося, на Заході є така традиція. Навіть на Ближньому Сході така є традиція, розумієте? Це прекрасно, це гарно, це піднімає настрій, це відповідає духу свята самого. І разом з тим воно об'єднує всіх нас. Під час виступу хору в торговельному центрі запала тиша, не плакали навіть маленькі діти. Дорослі думали кожен про своє, але обов'язково приємне. Задумуюся про все, що зробила на протязі року, все, що могла зробити. Задумуюся більше про сім'ю. Це так гарно, всі найкращі почуття в душі просипаються. Відчуття свята дійсно не так, як зазвичай наїлися, полягали спати, а дійсно відчуття, що свято воно і в душі, і гарно подивитися і послухати. Настроєння світле, радісне. І, звісно, музика задіює тому, що от у всіх відкрились как бы душі навстречу їй. І хор хороший, вдохновенно пели, і ми щасливі, що ми побували на такому празднику. Позитивні емоції одержали не лише присутні на концерті городяни. Христина Давидовська зізнається, разом з хористами теж відчула тепло людей. Тепер визначається, на яке зі свят призначити їм наступну зустріч з церковною музикою.